попит не відповідає пропозиції. Так про ринок праці на Хмельниччині говорить директор обласного центру зайнятості Сергій Черешня. Як він розповів Суспільному, більшість безробітних – жінки. Роботодавці ж пропонують вакансії для чоловіків, частина з яких зараз на фронті. Відділення банку, в якому працювала, скоротили і шукаю роботу. У пошуках роботи хмельничанка Тетяна Галай прийшла до міського центру зайнятості. Говорить, які розглядає вакансії. Працювати в банку, менеджером, економістом, ну, при бажанні, при можливості, адміністратором. Тобто можу і поміняти сферу, держслужба. Ну, щось споріднене таке, що підходить мені за фахом, за уподобанням. Жінки складають 80% зареєстрованих безробітних хмельничан, говорить директор міської філії обласного центру зайнятості Віталій Бандирський. Натомість роботодавці, з його слів, пропонують вакансії для чоловіків. Розуміємо, що сьогодні вимоги часу є такими, що чоловіки потрібні у війську, так, і велика кількість роботодавців сьогодні здійснює заявку по вакансіях саме тих спеціальностей, де виконували роботу чоловіки. Місяць, зі слів заступника Хмельницького міського голови Василя Новачка, шукали підрядника для виконання робіт із встановлення паркана біля нового сектору на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Аби прискорити пошуки, Василь Новачок виклав допис на своїй сторінці в Фейсбуці. З нами зв'язалося близько 10 організацій, більшість з яких відмовилася з різних причин. Одна з основних, вважаю, що цих коштів недостатньо. Я думаю, що це також пов'язано з тим, з браком кадрів, і ті люди, які є, хочуть отримувати більше заробітної плати. У комунальній галузі, говорить Василь Новачок, завжди була нестача працівників. Із залученням вже приватних організацій для виконання робіт раніше проблем не було. Цього року є. Вони стосуються виконання абсолютно всіх робіт. І асфальтування, і виконання електромонтажних робіт, і монтажних зварювальних прокладання труб. Насправді війна дає свої результати, ну і ми розуміємо, що комунальна галузь – то галузь, в якій працювали переважно чоловіки, і відчуваємо дуже суттєву нестачу цих робочих рук. Про нестачу працівників робітничих професій на Хмельниччині говорить директор обласного центру зайнятості Сергій Черешня. Кардинально збільшилась кількість людей, які мають вищу освіту або займали якісь посади. Економісти, бухгалтера, юристи, управлінці, менеджери. І різко просіла кількість людей, які мали робітничі професії – швачки, водії, токаря, фрезерувальники. Це взагалі, ну, їх майже взагалі на ринку немає. У роботодавців, зі слів директора обласного центру зайнятості, інші потреби. Якщо ми раніше мали середньо, так знову ж, половину на половину для робітничих професій і для, скажімо так, службовців, то на сьогоднішній день ми маємо більше 50% всіх вакансій, які є, це якраз робітничі професії з інструментом, 10% – це самі некваліфіковані професії, які є, ну, по суті, вони завжди були, і дуже просіло до 38% просіли якраз от службовців. Також, за словами Сергія Черешні, в області шукають кухарів, лікарів і вчителів, зокрема для роботи в сільській місцевості. Кількість людей, які офіційно шукають роботу, порівняно з аналогічним періодом минулого року, зменшилася наполовину. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.